Будинок на Жасминовій 5Б має два корпуси. Тут 230 квартир. Тиждень тому усім мешканцям призупинили подачу газу. Повідомили – аварійна ситуація. Наступного дня «Львівгаз» почав генерувати вже різні версії, чому газу нема. Одним говорили, що аварійна ситуація, другим – що боржники, третім – що у нас є якесь несанкціоноване обладнання на 10-х поверхах. Персонально я всіх опитував і просив, щоб сплатили борги. Бо це була, можна сказати, так, офіційна версія, чому газу немає, хоча насправді з неофіційних розмов мені сказали, що ця проблема в акті розмежування. І поки ми його не підпишемо, вони нам не включать газу. На четвертий день без газу управитель підписав акт розмежування і газопостачання відновили. Начальник Львівського відділення Львівгазу Павло Сербан каже, відновити подачу газу після ліквідації витоку в будинок без підписання цього акту не могли. За його словами, усі балансоутримувачі мали підписати його ще до кінця минулого року. Акти ті потрібні для того, щоб ми чітко розуміли, де чия зона відповідальності. То, що стосується газових мереж, які є в землі і до крана на вході перед будинком, це є відповідальність оператора ГРМ, тобто Львівгазу в даній ситуації. Все, що є всередині будинку, це є відповідальність власника, балансоутримувача, управителя. Після того ліквідовувалися ці витоки газу, і тоді вже треба було відновити подачу газу. Щоб відновити подачу газу, треба розуміти, кому його відновляти. Якщо в нас немає акту балансового розмежування підписаного, ми не розуміємо. Після того, як ОСББ чи інший балансоутримувач підписав акт розмежування, вони мають обрати компанію, яка б мала обслуговувати мережі в будинку. Балансоутримувач, управитель чи там власник цього будівлі, він має укласти договір з фірмою, яка має дозвіл і ліцензію на виконання таких робіт. Тобто ця фірма може бути як Львівгаз, так як ми маємо ліцензію, так і будь-яка інша фірма, яка отримала дозвіл Держпраці на виконання таких робіт. Укладається угода, тою угодою прописується вартість виконання таких робіт, і такий рахунок виставляється там раз в рік, чи раз в квартал, чи раз в півроку на ОСББ, чи на управителя, чи на ЖБК. А далі вони вже ті гроші розподіляють, як їм там буде зручно, чи як їх там вимагає їхній статут між всіма мешканцями будинку. Компанія має раз у рік проводити випробування газових мереж та визначати, чи є витоки. Також у договорі буде прописана сума, яку платитимуть мешканці. Кожна компанія визначатиме вартість самостійно. До прикладу, у Львівгазі підрахували, що це буде від 6 до 10 гривень у місяць з квартири. Лякає, власне, найбільше ця невизначеність, бо якщо мова йде про незначні суми, я розумію, але це не в такий би спосіб мало б це робитися, як це робив Львівгаз. Це просто дії неприпустимі. Я вважаю, що такі дії мають бути якось покарані. Ось як цю ситуацію коментує юристка Лілія Баюш. Вимога така, що має дійсно бути підписаний акт, яким буде розмежовано, хто саме буде обслуговувати внутрішньобудинкові мережі. Звичайно, споживачі можуть вибирати, яка саме це буде організація, і це не обов'язково має бути Львівгаз. Але безумовно така ситуація, що примушувати ОСББ діяти, власне, від цілого будинку. В тій ситуації, безумовно, Львівгаз незаконно відключає постачання газу. Лілія Баюш радить мешканцям звертатися зі скаргами до Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. Олена Данило та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.